фармацевти – це не люди, які тільки можуть вимовити, не тільки можуть вимовити ацетилсаліцилова кислота, прочитати все, що виписується нам, нерозбірливим почерком лікаря, а із легкістю знаходити потрібний препарат на полиці серед тисяч інших баночок та коробочок. Всесвітній день фармацевта відзначають 25 вересня. В Україні це свято встановили в 1999 році указом президента. Фармацевти – це не тільки ті люди, які працюють в аптеці, які є провізорами, які є фармацевтами, а й ті, які є дистриб'юторами ліків, є представниками, які доносять нам інформацію від заводу виробника, від фабрики виробника до нас і до лікарів, а також які є, які у професії допомагають нам. Пані Марина розповідає, у шкільні роки мала схильність до природничих дисциплін, а обрати професію допомогли батьки. Так як я любила і біологію, і хімію, добре там мені вдавалося, то вчитися мені було легко і працювати так само. Професію, що вибрала, дуже люблю робити, працювати з людьми, спілкуватися з ними. І навіть коли я деякий недовгий час працювала в закритій сфері, у лікарні, мені все ж таки краще вдавалося працювати у відкритих аптеках, де більший потік людей, де більше можливо було спілкування з людьми і більше могла б допомогти. Хороший фармацевт, окрім видачі ліків, завжди зможе дати корисну пораду та втішити. Адже протягом робочого дня вони не тільки віддають ліки, а й спілкуються з людьми і намагаються бути корисними для клієнтів. Особливість нашої роботи – це любов до хімії, до біології. Це в першу чергу. Робота фармацевта є однією з професій, де необхідно постійно вчитися і піднімати рівень кваліфікації. Фармацевт повинен постійно стежити за новими ліками, які з'являються у продажі, знати їх склад та застосування, у яких дозах та кому можуть бути видані. Перша допомога – то є фармацевт, тому що до лікаря йдуть рідше, я так думаю. Тільки десь заболить, щось засвербить, десь поріжеться і так далі, то люди, звичайно, йдуть до нас. Вони в нас питають допомоги, і ми їм допомагаємо настільки, наскільки це в наших силах. Пані Марина розповідає, 15 років пропрацювала у давно відомій всім мукачівцям аптеці, де мала можливість навіть свого часу самостійно виготовляти ліки. Ми виготовляли ліки, де контролювали їх вироблення і видавали хворим. Це так само дуже цікаво було, тому що там треба було ще більше знати, ще більше розуміти, які інгредієнти співставими, які ні. Що є, які інгредієнти один одного підсилюють, а які взагалі не можуть взагалі співпрацювати разом в одному, в одних ліках. Тому там треба було дуже багато що знати. Зараз так само наука розвивається, особливо після 2000 року, настільки швидко, що треба осягнути дуже великий обсяг. Кожен день треба читати. Незважаючи на престиж професії фармацевта, робота таких фахівців відноситься до розряду посад з підвищеною відповідальністю. Нині в Україні працюють майже 360 тисяч фармпрацівників. Завдяки їм країна навіть під час воєнного стану добре забезпечена всіма необхідними препаратами.